Вітаємо всіх, хто розпочинає цей день разом з телепрограмою «Ранок вдома». Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. За роялем маестро Руслан Шукюров. А на кухні кулінарний експерт Чаба Бакош. Сьогодні дізнаємося про таємницю щастя від гарвардських дослідників. Про те, як українські танкісти у Британії приручають «Челленджери 2». Про каву з ароматом перемоги, яку готують у Гостомелі. Про те, який це допомагає підготуватися до благодійного марафону, і про багато іншого цікавого та корисного. Дякуємо за новий ранок нашим непереможним, незламним захисникам і захисницям, нашим фантастичним Збройним силам України. Починаємо! На календарі 17 жовтня цього дня 1962 року у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва була виставлена картина Анрі Матіса «Човен». Вітрило, що відображається у воді разом з рожевими хмарами. Прекрасний зразок такого напряму живопису, як фовізм. Так, тільки от через 2 місяці, 2 грудня, було випадково виявлено, що картина висить догори дригом. Ну, я ж кажу, взірець фовізму. Спробуй зрозуміти, де там вітрило, а де його відображення. Картина майже симетрична. Думаю, оце якраз майже таке має значення. Про інші історичні курйози та важливі нюанси у рубриці «День в історії». Жовтня 1935 року народився видатний мовознавець та популяризатор української мови Олександр Пономарів. Спершу прізвище писалось Пономарьов, утім сам філолог вважав його зросійщеним, тому змінив. Закінчивши школу, майбутній науковець вирішив вивчати українську. Та вступити на бажаний факультет йому не вдалося. Бракувало знань саме з української мови, тож довелося йти на відділення російської філології. Попри це, про своє бажання не забув та вчив українську, як її присвятив усього себе. У підсумку Пономарів захистив докторську дисертацію на тему «Проблеми нормативності української мови в засобах масової інформації». Значну частину свого життя, понад 40 років, викладав у Київському національному університеті імені Шевченка, а деякий час – і в Інституті східноєвропейських студій, що у Карловому університеті в Празі. Останні роки життя разом із колегами він працював над новим українським правописом. Пономарів – автор понад 250 наукових праць. Є відчуття, що Росія ніколи не дасть нам почуватися переможцями. Тому нам треба постійно бути при зброї і давати по зубах кожному, хто напрошується в гості без запрошення, наголошував поет Іван Драч, який народився 17 жовтня 1936 року на Київщині. Він був справжнім інтелектуалом і нещадно критикував радянську владу. Разом з іншими дисидентами створив Народний рух України. Мати Тереза, вона ж Ан'єс Гонже Бояджіу, 17 жовтня 1979 року отримала Нобелівську премію миру за діяльність у допомозі стражденній людині. Народилася вона в Македонії. Черниця стала засновницею конгрегації «Сестри-місіонерки любові». Сьогодні ця організація налічує понад 4,5 тисячі осіб з усього світу. Жінка доглядала за хворими, роздавала медикаменти та їжу бідним, заснувала притулки і хосписи для безпритульних дітей. За свою діяльність на благо людства матір Тереза удостоєна понад 120 нагород. Крім того, вона канонізована як свята Римо-католицької церкви. А яким буде 17 жовтня 2023 року, залежить від кожного з нас.